Джавада, не про прекрасно. Тобто, не про, ні до слова не просили вас. Увага! В червоному куті Середенко, Харків. В синьому куті Краковський, Миколаїв. Перший раунд. Вагова категорія 75 кілограмів. Правильно, а чому говорить?
А ты ще речі ножки подвіг. Го! Левую сторону, правую.
Тетяна Бурної. Перемогу отримав спортсмен у синьому куті Краковський Олександр Спиновар. Добро.